Доверьте, хотите, не верьте, а я вам повем, повем и уж, что бы дожилось я в нашем месте, то я бы дожил правдивый суд. Ай, слышь, лапой, Чимой, Тимчу, Тимчу, где есть ты? Тимчу, кичи-кичи, у Чеку. А Тимчик или Чима нигде нема. Мыши в белый день уж гасаю по дому. Гроза, пацарую собі, як по академіцьки. Тимчу, Тимчу, кичи-кичи, где же он ще поділ? А вы еще бы не видели? А, шепрашен, заполнял вам еще привет. День добрый, кохани, день добрый. Есть тетя Леонтина. Ты ли нам справ на голове, летому на донжа. Шитко в шесте нерви. Пенький день тише, слонечный, не вообще шитко выбежеет. Thank you.
до тебе забрати? Нігди не ходила на полювання. А єсть міші в цею ж пожані? Чи направди не домікаш? Яка то недобра чотка, це заможить гледом хатка. І слухали те, що шин, бачи, коти крути. Так і в разі, пойде собі вперед. Чи всім? Треба скочити на попік і жеднай недобра старушку, хто ті зараз тоді вручав, кому будеш кашки готувати, кого печеш кваска, я ще плакать зрадну, зубачить, але дюж печі запушно. Ох, трошки собі полеже, погрзеє ще на сонечку. Правди повідяши, вдале то не є так ще. А, бачите, де он є? Шпісав'ї. Треба тягати дуже осторожні, бо то справа делікатна і вимага дипломатії. Ой, то небезпечно, а ну ж он? Ні, он того ще ніколи не робив. Для того, втратимо часу, мусимо. Хто тут? Чи ж би тітка мене шукала? Неможливе! Миш! Жива! Така, як в телевізії! Анче! Яш не зараз не помкнеш! То все з башом, щоб житло родинки! Я умірам з голоду! На це? Юж по тобі. Так, є чеві, а поди всіх твоїх кревних. День добрий, пану. Добрий. Всім сам ти до пана, стали не повна, а пан не з'яви. Всім всім, позирай он з мені, хоби пан достать чешки незграбності. Бо ми миші вдали не єстешми смачні. То по що прийшлаш? Прийшла, щоб пана урятувати. Як то? Уготує пану кришик на млеку. Мою уроб'яну кашку? Так, шибко зрушала. Вім, же пан є страшливі гладні. А гладне створження стаємося необічальне. А зруславши толеранційна на нас мисі, перетяші, а людянці, і угодує пану кашки. Це так? Певні же це, гладне на тих м'яч. Хей, отче тут, прошу, гарне. Так, труйну, прошу млечко. Так, вливаємо.
czekam, sypię grysiku, cukru do smaku, wszystko wymieszam w ogromnym garnku. Potem jeszcze masła łyżeczkę i może kotek już jeść maneczkę. Niam, niam, niam. Jak pachnie smakowicie, zupełnie jak kaszka cioci Leontyny. A może i jeszcze lepsza? Proszę, śniadanko gotowe. Niam, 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 pycha. A jednak życie jest piękne. Czemu wieczysz? Widzi pan, w czym rzecz? Tak chciałaby, aby gospodyni robiła pana jak dawniej i karmiła koszką 3 razy dziennie. Czy nie mam racji? No tak, ale to niemożliwe. Sama rozumiesz. Czemu nie? Na świecie nie ma nic niemożliwego. Genialnie! Ale ty masz głowę. Trzeba przyznać, jesteś bardzo mądra. Wróćcie się czasy te, wróćcie się marzenia me, czasy te, chwile te, wróćcie się. Chcesz jeść? A to co masz takiego? Haj, wyższy, mamuśko droga, żywy. Czegoś podobnego w życiu nie widziałam. Teraz ciocia zadowolona? Wspaniale, wspaniale. Tyle myszy naraz. Zup, kotek. Prawdziwy, myśliwy. Coś podobnego. Mój koteczku, myśliweczku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Zaraz kaczkę ugotuję i jeść tobie dam, i jeść tobie dam, i z masłem, smaczną i żeby dużo mleka. A w niedzielę kupię ci paróweczki. Nie trzeba, wystarczy kaczka. Uff, niby wszystko wyszło dobrze. Ano, myszki, uciekajcie do domu, do mamy. Podziękujcie jej za pomoc. Wam też bardzo dziękuję. Żegnajcie. Życzę szczęścia. Jak ty i twoi domownicy znów będziecie hasać po mieszkaniu i ściągać produkty, to ciotka znów się zdenerwuje i nie da mi spokoju. No i czegoż ty chcesz? Czego?
мыслить. Вишь, там, за рогом нашего дому, со огромные скляные двери, а за ними велика сала. Ну, что ж того, когда там нет снега? Наразі нема, але ёж от ютра зостані отварти новий бар. Сам відяли в телевізії. О 6-й презентація. Бар? Ну, власні, бар. Колосальні можливості. Огромні. І дані розгородні. І вибор великий. І решток позостає в бруд. А активисті ще так приручили на той об'єкт. І я мав спокій. Гнянність, гняла пропозиція. Себе поравіть у начинку. Може, речовіще ви пригоділіся до бану? І що? Нігде ще його ж не побачили. Та це мені. Може, ми одвірнуться взаємні. Ми вдома, ми вдома. Я працівся, а йому віли, що я стиж наймудрейша. Дякую. Як то судовля перейде, замешкать сонным глазом, где жёлтых старых сосны, где щеки у баски смажем, где часто их мордашки топшет коровья вышки. Не в шесть вязни трва. А уйдемо там, где подъесть можно сладко, где каждый великий пан, не в счастье вечно трва. Тра-ла-ла-ла-ла, не в счастье вечно трва. Я również прагнув виразити пану вдячність. Моє ушанування. Ах, а хто ж то такий? Ах, запрашам, я дозволю вас представити. То ви мав жан, добре мав, і свій айсі. Познайтеся. Ти Матеош? Шарослав. Запрашам, не дослышали? Шарослав. Пєкне ім'я. Так, славню шарощ. Шарощ є всехобецна, скромна і потужна заразом. Я теж єстем шари. Ну, то ж, дуже мені мило. Прийшедом подякувати пану особисті, аби взмоцнити наші добросусідські стосунки. Заспівам пану пісню, яку сам уложивим на честь шановного сусіда пана Тимча. Припрашам, Тимотеуша. Прошу о хвилечку уваги. Зачинам. Сповідне кота розумнево, турево мудро шістим знано, канака співаним на небо, то наче димчу наш клапана. У шістим коровавий кот, нехай щадівши добрим здоров'єм, для нього найпіклішим злом, Боже, і вшистки попов'єм. Не жиє кот, не жиє кот, що збіра, і ти є його пусте дружче, для вище он, як старший брат, не жиє кот, що збіра, не жиє на сора. Ах, яка пікна пісня, бардзо мені подоба, бардзо.
а голос який спонялый, правдивый артиста, творца спонялый. Правда? Bardzo mi przyjemnie. Tę oto księgę darujemy panu na pamiątkę. Sto sposobów gotowania kaszki mannej. Czytając ją, niechaj nas pan nie wspomina. Dziękuję. Wzruszony jestem do głębi serca. A teraz wszyscy razem. Niech żyje kot przez wiele lat i wyje jego tłuste brzusze. Dla myszy on jak starszy brat. Niech żyje kot przez wiele lat, niech żyje na sto lat. Музыка была, чи то Бах, и очень тенкур спела, шикро мне, не услышала слух. И так бы ж не зрозумела, бо то в обцем языку. Найважніше, же чи ще сподобала. А хто ж є автором? Великий композитор і поета, мой приятель Шарослав. Хто так? Нигде не слышала. А жаль, мешка обок. Но, бань здрава, нам купи справ. А я до склепу, по млеку до кашки. Заприязнилися з котом. Цось такого. Так-так, мой куку, не гаво. Жиє юж 100 лет. Єще чогось такого не бачали. Згода будує, а не згода ви. Наш кот мав пустий бжушик, а зараз ма пустий бжушик. Ох, трусик! А миші теж нічого собі. І каші готую, і пісенки співаю. Бендо зараз важе запалить гості свої шпір. Лечми, послухайми, але бенджі убав. Ха-ха-ха! Пані Мишова, а где ж то пані так? Просто от кухні з того хохлю краще пані на сцени. Та іч пані убіжче якось призвоїчий. Що то бенче? Що то бенче? Що то бенче? Що то бенче? Дає мені, що в те
że wróciłaś i wróciła młodość moja znów. Snuje się za nami słowo miłość, słowo najpiękniejsze wszystkich słów. Tylko miłego, droga po człowieku, przyjomiku, piosenkę starą ty grał, powracają wspomnienia dawnych tych dni, gdy po raz pierwszy kocham cię. Mówiłaś mi, la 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 la. Proszę Państwa, to była reklama kominków elektrycznych do nabycia w naszych sklepach firmowych. A teraz dyskoteka! Jesteś taka jak inne dziewczęta. Nie powiedział. Lubisz bawić się, być uśmiechnięta. I choć bad masz różny stop, najczyk muszę, jest jedna w to. To, że ty się boisz myszy, czy nie śmieszne to? Śmieszne to. Ty się boisz myszy, tak jak mam oto. Jak mam oto. Ty się bardzo boisz myszy. Nie bije dni. Nie bije dni. A ty się boisz myszy. Weź to taki styl. Taki jaki styl. Наших сердц, от наших рот.